Слава Україні! З вами я, Петро, і сьогодні ви на моєму каналі «Читати Крутобоків». І сьогодні я вам покажу таку книгу, яка називається «Ловець пластику та інші професії майбутнього». Написали її Софія Росі та Карло Канепа. І як завжди, від видавництва «Старого Лева». Я дуже вдячна видавництву «Старого Лева», що українці мають змогу читати його книги українською в багатьох країнах Європи. А ця книга розповідає про різні професії майбутнього. Наприклад, перша професія – це вступ. І перша професія – це архітектор неможливих місць. Тобто це архітектор, що будує різні вулиці або будинки. Тобто, ну тому що через якийсь час в майбутньому може бути там підвищиться рівень моря і так далі. І така професія буде важлива. Далі тут дослідниця далеких планет. І тут розповідається, що вона робить, навіщо вона треба буде в майбутньому. Хоча це, ну, про майбутнє це взагалі тут в книзі не може бути 100% інформація, але тут написано, що можливо буде в майбутньому і навіщо ці професії треба будуть в майбутньому. І завдяки цій книзі я дізнався, що сонячна система – це частина Чумацького шляху, галактики, у якій, на думку вчених, налічується до 400 мільярдів зірок. І Чумацький шлях – це одна з понад 100 мільярдів галактик, які налічують у Всесвіті. Тобто, ви розумієте, який Всесвіт наш, який він великий. Тут хмарологи, так як в майбутньому може бути дуже мало хмар, то вони в різних місцях, де вони є, їх собирають і випускають в інших місцях. І також розповідають, які взагалі є види хмар і навіщо взагалі хмари. Та, і далі там ловець пластику є, садівниця, що розмовляє з рослинами і так далі. Дуже багато цікавих професій. І розповідається, навіщо вони, можливо, будуть в майбутньому. І розповідають ще про багато фактів на цей час. Книга дуже цікава, дуже круті ілюстрації. Вам вона обов'язково сподобається, як і мені. Хоч тут текста і багатувато, але вона заслуговує прочитання. Так що спокійно можете брати і читати. Дуже вдячний видавництву «Старого Лева». Так що читайте українською, читайте іншими мовами, але тільки не російською. Тому що наші вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!